Мистецтво мовою Орнєк. В Національному музеї історії України відкрилася виставка, присвячена традиційному орнаменту кримських татар. Минулого року Орнєк внесли до Національного реєстру нематеріальної культурної спадщини. І вже готові документи, повідомив міністр культури Євген Нищук, щоб внести його і до списку ЮНЕСКО. Від старовини до сучасності на виставці зібрали експонати, які об'єднує традиційний кримськотатарський орнамент Орнєк. Тут є речі, яким більше сотні років, серед них і надзвичайно рідкісні. Зокрема, срібна курильниця, футляри для Корану, ювелірні прикраси, колекція старовинних вишитих кисетів кінця 19-го, початку 20-го століття. Для мене було шоком те, що я тут побачив два стенди, які з фондів музею. Перше, це курильниця, подивіться. Я бачив багато подібних таких речей в музеях Туреччини, але це щось неймовірне. Це саме кримсько-татарське. Подивіться, наскільки це філігранно. Тут представлені речі традиційні. Вони ще 19-го, навіть іноді кінця 18-го століття. І представлені сучасні роботи майстрів. Тобто можна навіть прослідкувати традицію, навіть орнаменталістика, вона подібна. Не було втрати спадку. Навіть депортація, по суті, вона не відірвала народ від свого якогось історичного коріння. Орнєк об'єднує рослинні та геометричні елементи. Кожен з них має особливе значення. Наприклад, кипарис символізує чоловіка, а мигдаль – дівчину на виданні. Цікаво, що серед кримських татар, які мешкали на узбережжі, частіше зустрічалися геометричні орнаменти, а от серед степових – рослинні. Что я бы хотела еще отметить, вот, что в керамике, что в костюмах, в вышивке крымско-татарской, в орнаментах везде указан такой цветок, как тюльпан. И он отображен, если мы увидим, во всех произведениях культуры, которые представлены здесь, на этой выставке. Будь то керамика, будь то крымско-татарская вышивка. На окремому стенді вишивка. Тут є приклади старовинних технік, які сьогодні практично втрачені. Саме ця барама є унікальна тим, що тут дуже тонка робота. Це вишивка називається тріснутий каштан. Сьогодні майже ніхто не може повторити саме таку вишивку. На виставці представлені і роботи сучасних майстрів. Деякі з них привезли з окупованого півострова кілька тижнів тому.